замститися без роботи, тому що залишився без батьківщини. Наші вчителі зможуть жити у вільній Україні і не зможуть казати слово, яке хоч захочуть вони сказати із свого серця. Я звертаюся до всіх, хто при владі і без влади, і просто до людей. Майте свою громадянську позицію. Виходьте і виказуйте цю громадянську позицію. Ведіть за собою людей. Нехай не буде ось цей Майдан такий малочисленний. Він повинен був сьогодні бути повний. А нас дуже мало.